Доброго дня! Ми продовжуємо розповідати на каналі «Поділля Центр» про події вівторка, 23 жовтня. В студії ведуча Світлана Поробок. Підозрюваного у вбивстві, яке сталося сьогодні в Хмельницькому, затримали. Це 32-річний житель нашої області. Про це повідомив старший інспектор сектору комунікації Головного управління Нацполіції у Хмельницькій області Олег Поворознюк. Нагадаю, о пів на першу ночі в центрі міста між двома чоловіками стався конфлікт, під час якого старший чоловік ударив ножем молодшого. Як стало відомо, між двома чоловіками, 32-річним та 21-річним, виник конфлікт, в ході якого старший ножем наніс молодшому удар в область грудної клітини. Від отриманих трав цей потерпілий помер у кареті швидкої допомоги. По даному факту відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Навмисне вбивство». Якщо вину підозрюваного доведуть, то чоловіку доведеться відповідати перед законом згідно цієї статті. Максимальна санкція статті – до 15 років позбавлення волі. Кількість хмельницьких сімей на отримання субсидій зменшилася майже у п'ятеро, повідомив заступник Хмельницького міського голови Анатолій Нестерук. Він каже, субсидії цього року зможуть отримати близько 10 тисяч сімей. Минулого року ця кількість перевищувала 45 тисяч. Саме більше хвилюють мешканці, тому що уряд на цей рік, ну, будемо казати, більш жорсткіше підійшов до процедури нарахування субсидій. Якщо минулої зими 47 тисяч сімей хмельничан, 47 тисяч, це більше 50% отримали субсидії, то в цьому році на цю пору ми маємо тільки 10,5 тисяч сімей, що отримують, якому призначено субсидії. Ну, надіємося, що зараз, коли розпочнеться опальний сезон, ну, може ще 10 тисяч сімей додаться, тобто їх буде набагато менше субсидіантів. Наступного року на зовнішнє незалежне оцінювання додається ще один предмет на вибір. Це буде або історія України, або математика. Про це повідомила методист Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. За її словами, обов'язковими залишається тестування з української мови та літератури. У 2019 році учні закладів профтехосвіти обов'язково складатимуть зовнішнє незалежне оцінювання з двох предметів – української мови та математики або історії України на вибір. Наступний рік на вибір їм дається ще один предмет – чи то історія України, чи то математика. Тому в зв'язку із приєднанням цієї когорти ми знову ж таки будемо планувати дещо більшу кількість учасників зовнішнього незалежного оцінювання. Обов'язково, як була, так і залишається здача державної підсумкової атестації у формі ЗНО з української мови. Другим предметом на вибір дитини дається чи то історія України, чи то математика. І третій з переліку предметів, які винесені на сесію зовнішнього незалежного оцінювання. Але якщо у дитини виникає потреба у здачі як математики, так і історії України, вона може брати участь у двох предметах. Всього на вибір учня дається 4 предмети, не більше 4 предметів. Розпочнеться основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання цього року 22 травня із тесту з математики. Закінчиться 13 червня іспитом із хімії. Об'єднані територіальні громади Хмельниччини почали виготовляти герби й прапори своїх громад. Хмельницькі геральдисти Валентин та Сергій Ільїнський від початку року отримали замовлення від 5 тергромад. Одна із них, Меджибіська, уже має свою символіку. Ескізи герба та прапора схвалив виконком селищної ради, а депутати затвердили на сесії. Як виглядає символіка Меджибіської об'єднаної територіальної громади та над чим працюють зараз художники-геральдисти, дивіться в сюжеті. Так виглядає прапор Меджибіської ОТГ. Отак – штандарт голови селищної ради, а це – герб тергромади. Хмельницький геральдист Валентин Ільїнський, який працює в тандемі з сином Сергієм, каже, за основу взяли муніципальний герб Меджибуже, розроблений ними ж приблизно 20 років тому. Секретар Меджибіської селищної ради Валентина Бацевич каже, цей геральдичний знак промовистий, хоч і лаконічний. Він символізує історію Меджибужа, дві річечки, як то спливаються, і зелене поле, і наша фортеця. Герб Меджибужа, каже геральдист Валентин Ільїнський, мав відрізнятися від територіального, тому до нього додали нові елементи. Гербок всередину загального герба і навколо 12 золотих зірок
по кількості сільських рад, які об'єднані навколо якраз Меджибожа. Герб вийшовся досить даний, і він має такий чисто європейський характер зовнішній. Цей знак геральдисти оточили декоративним бароковим картушем зверху Подільське сонце. На нього накладений надкартушник у вигляді сувою – символу Магдебургії. Художник-геральдист Сергій Ілінський каже, перед створенням символіки слід вивчити історію і традиції громади. В історію, в якісь особливості тієї території, і символ, який ти зараз розробляєш, ти обов'язково маєш вникнути, інакше гарного символу, який відображає якусь таку родзинку цієї землі, в тебе не вийде. Секретар Меджибіської селищної ради каже, розроблений геральдистами герб та громади затверджували за законом про місцеве самоврядування. І процес має продовження. Також кожне село захотіло зробити, мати свій герб. І кожне село робило ескізи і пропонувало, що вони там хочуть бачити відповідно до історичних даних на своїх гербах. Правила створення символіки розроблені і затверджені українськими і міжнародними геральдичними товариствами. Використовується 5 кольорів та 2 метали – золото і срібло. Колір не накладається на колір, а метал – на метал. Використовується 5 видів щитів та 2 хутра. Геральдисти кажуть, ці правила порушувати не можна. Художники від початку року отримали 5 замовлень від тергромад. Скільки гербів створили, геральдисти кажуть, не рахували. Крім гербів населених пунктів, мапу, з яких вони створили, працювали і над іншою символікою. До 100 я ще рахував. Понимаєте? А потім якось уже збився через те, що пішло багато гербів приватних осіб, пішло багато гербів корпоративних, тобто певних якихось громадських об'єднань, установ, навчальних закладів. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. Саме зараз у Хмельницькому відбуваються фінальні ігри з гандболу серед 7 юнацьких команд в залі міської спартакіади. Серед юнаків та дівчат – середніх навчальних закладів 2-3 рівнів акредитації. Проводяться зустрічі на базі дитячо-юнацької спортивної школи номер 1, повідомляє її директор Василь Янків. Розпочалися змагання о півдні, а в 14:30 планують нагородити переможців. Сьогодні ж почнуть змагання і дівочі команди, які гратимуть до 29 жовтня включно. Наступний випуск вийде в ефір о 17 годині. Там ви побачите більше новин, а ми на цьому з вами прощаємося.